В Олександрії на початку червня відбудеться яскраве шоу «Краси та талантів» – традиційний регіональний конкурс від школи моделей «Інтрига» «Міс Досконалість». До участі у конкурсі запрошують дівчат та дівчаток віком від 4 років. І не лише з міста Олександрії, але й з інших населених пунктів. Радує те, що нас люблять вже не тільки, скажімо, в нашій Олександрії. От на сьогоднішній день вже подали заявочки дівчатки з інших містів. А самое интересное, приезжают дети, те, которые уже участвовали и в национальных конкурсах, и в всеукраинских. То есть это говорит о том, что конкурс наш набирает обороты, приобретает свой уровень, свое лицо. Потому что, ну, казалось бы, в провинцию зачем ехать на конкурс? Мы пока еще не национальные. Тем не менее, уже заявочки на сегодняшний день есть, это радует. И с большим удовольствием хотелось бы, чтобы наши Олександрійки, самые красивые, самые талантливые, принимали участие. Цьогоріч конкурс краси дещо зміниться. Організатори полегшили учасницям підготовку до змагань, щоб конкурс був дійсно святом для батьків та дітей, а не важким випробуванням. Завдання не складні, тож дівчата зможуть доволі легко з ними впоратися. Новенька немножко буде, тому що ми обрали таланти для всіх категорій возрастних. А на это есть веские причины, ну, руководители, коллеги, некоторые родители меня поймут, потому что показывать талант ребенок может, который занимается профессионально гимнастикой, хореографией, пением. И есть детки, которые только начинают просто познавать сцену, выбирать, искать себя. Поэтому мы пока это убрали. Детки будут показывать коллекции, дети будут танцевать в спортивных выходах, будут показывать квиты краины, красивые костюмы. Ну и в конце традиционно бал, награждение. На конкурс «Краси та талантів міст Досконалість» запрошують не лише досвідчених учасниць різноманітних змагань, але й тих дівчат, котрі лише знайомляться зі світом моди та краси. Конкурс може стати гарним поштовхом для дитини щось змінити, спробувати себе у новій справі, дозволить перевірити власні сили та отримати заряд яскравих емоцій. Ребенок йде не за победою, а йде одягти красиве плаття. Зараз вся сім'я починає готуватися, всі родственники підключаються. Це красиво, це трогательно, тому що сім'я, коли заботиться о ребенку, це вже добре. Самое главное, им не важно, например, тем, которые новички, место, как они выступят. Самое главное – побыть на сцене, в лампах, в софитах, в эмоциях, в овациях. Это красиво. И сами такого плана самые конкурсы. Мне нравится то, что и дети заняты, и родители. И в итоге это получается, в принципе, красивое шоу, то, которое останется на всю жизнь ребенку. Організатори обіцяють гарні призи, багато подарунків від спонсорів, титули та корони переможницям. Конкурс «Міс Досконалість. Центр 2017» відбудеться 11 червня о 16:00 в Палаці культури «Світлопільський». Тож час подати заявку ще є.